От просто уявіть собі, наприклад, що от ви не знаєте нічого от про те, як влаштований Всесвіт. От ви виходите там ввечері, значить, починаєте дивитись на небо, і от ну як важко було це все, цей шлях пройти, оці знання отримати, які ми зараз маємо. Так, але наразі ми зараз знаємо про Всесвіт дуже і дуже багато. От про те, як він влаштований, яка його структура, яка його динаміка, і більш того, ми практично починаючи знаємо його вік, його видимі розміри. От, і більш того, людство знає і розуміє історію Всесвіту. Тобто, оцей от вік Всесвіту, сучасний вік Всесвіту майже 14 мільярдів років. І починаючи буквально з першої секунди існування Всесвіту, з його народження, можна пояснити все, що відбувалося. І оці теоретичні пояснення, вони надзвичайно добре узгоджуються з тим, що ми спостерігаємо. От. Перша секунда це, звичайно, велика інтрига, поки що залишається. От, тому що ну, поки що ми є багато, ну, відносно немало теоретичних моделей про ті фізичні явища, які відбувалися під час першої секунди існування Всесвіту. Ну, але поки що, на жаль, це поки що, значить, ми не маємо можливості експериментально ці теорії перепровірити. Бо це питання часу. От, і я сподіваюся, що ну, принаймні за вашого періоду життя, оця от таємниця, ну, частини першої секунди, вона буде зняття. Так? Ну, а наразі давайте перейдемо до конкретної розмови, значить, після такого вступу. Ну, зразу ж у мене до вас прохання, значить, якщо у вас виникає якесь питання по ходу того, що я говорю, ви можете зразу мене сміливо перебивати, якби все, тобто включатися в це і задавати це питання для того, щоб наша ну, розмова була більш живою. Станіслав Йосиповичу, а можна вашу презентацію на весь екран розшарити? Знаєте, хороше питання. От я в мене якби є дві презентації, що стосується теховської версії, ну вони різні. Одна на англійській мові, я буду використовувати і ту. От, якби сказати, то з цим проблем нема. На весь екран це я зроблю. А от в мене ще є презентація, зроблена в цьому, господи, як його Keynote, чи як воно там називається. От, я тут просто не знаю, як зробити, значить, її на весь екран. Можливо, ви мені підскажете. Зараз ви бачите екран, так? Як би сказати? Ну. Так, да, екран видно. Бачимо, бачимо. Я до... Там є така зелена кнопочка зверху, там, де червона, жовта і зелена. З лівого боку. З лівого і боку. Там зелена... так? Ні, це червона, зелену треба нажати. Оцю? Це жовта, це наступна. Жовта, але я не видно. Без надії. Ось ця, ось ця. І тут написано. Ну і? І воно вже в повноекранному режимі. Ну де ж воно в повноекранному режимі, якщо справа у нас це? Можливо, там є кнопочка відтворити там зверху. Ну так, да, там зверху. А, відтворити, там трикутничок такий. Зараз, зараз, секундочку, дякую, бачите, вже я маю оце, да, ви маєте на увазі? Да. Так. Клікати на неї? Так. Да. О, окей, хорошо, thank you very much, так. Тепер у нас буде інша проблема. Я зможу екран рухати? Мабуть, зможу, да? Чи ні? Чи не зможу? Так, зможу. Окей. Добре, дякую вам. Значить, так, а тепер. Ну, добре, ладно, давайте будемо одну презентацію використовувати, значить, все, щоб не, вас не збивати. Значить, ну, перше, якби сказати, давайте поговоримо про. Те, значить, які ну, от характерні розміри взагалі, і от якими ми можемо керуватися, як влаштований Всесвіт. Ну, от ми знаємо, да, що ми живемо на Землі. Земля це є планета сонячної системи. Значить, далі сонячна система це відповідно є складова, якби сказати, галактики. От, галактика входить в скупчення галактик. Так, значить, далі, якби у Всесвіті є величезна кількість скупчень цих галактик. Ці галактики вони розділені. Величезними, ще більш величезними так званими космічними войдами або пустотами, так? І між цими от пустотами є
так звані філаменти, нитки. Тут така, зараз би, такі дані досліджень великомасштабної структури Всесвіту. Ну, про, коротко про розміри і про ті одиниці, які використовують, коли говорять про Всесвіт. Одиниці, ну, довжини, в першу чергу. Ну, Земля розташована, значить, на відстані порядку 10 у 13 степені, тобто одиниця 13 нулів, після нього сантиметра від Сонця. Оця от ця от відстань 10-13 сантиметрів, вона має дуже характерно, якби, масштаб, називається одна астрономічна одиниця. От вона не часто використовується, але якби це якби певна реперна точка, скажімо так, яка служить для подальших ну, означення подальших одиниць вимірювання. Найбільш вживаною одиницею у сучасній космології це є поняття парсек. Значить, що таке парсек? Значить, ну, це перше, це відстань порядку 3,1 на 10-18 сантиметра. І вона якраз визначається через цю астрономічну одиницю. Це та відстань, значить, з якої об'єкт, будь-який космічний об'єкт, який має розміри порядку 1, значить, астрономічна одиниця, видно під кутом 1, значить, 1, значить, 1 секунда. От, і якраз от одиницями парсеками, кілопарсеками, мегапарсеками, гігапарсеками. Кілопарсек – це значить 10 третій степені, або на парсек 10-21 сантиметр, ну і так далі. Кі, значить, мегапарсек – це 10-6 на парсек. Гіга – це 10-9 на парсек. Тобто, відповідно, 10-18, 10-21 сантиметри, 10-24, 10-27 сантиметри – це такі найбільше, якби, ну, вживані, ну, характерні масштаби Всесвіту. Ну, чому характерні масштаби Всесвіту? Чому? Тому що, значить, наприклад, от, розміри нашої галактики, яку ми називаємо Чумальський шлях, от вона схожа, значить, на, ну, еліпсоїд, розтягнутий еліпсоїд, значить, велика вісь, вона має десь порядку розміри 15, значить, велика піввісь 15 кілопарсек, а мала піввісь, вона, значить, порядка десь, значить, 750 просто парсек. От тут наша сонячна система, вона знаходиться на відстані десь порядку 8 кілопарсек від центру галактики, тобто знаходиться на периферії, на щастя, значить, на периферії від центру галактики. Чому на щастя? Тому що в центрі галактики достатньо бурні процеси відбуваються, і є великі підстави думати, що в центрі нашої галактики знаходиться чорна дірка. От. Ну, далі, якби, характерні розміри галактик, це, як ви розумієте, кілопарсеки, характерні розміри скупчень галактик, а їх є дуже багато, це мегапарсек, 1-2 мегапарсека. От. І ці галактики, вони розділені між собою космічними пустотами, розміри яких вже є порядку, значить, десь, ну, мінімум 10, значить, 10 мегапарсек, а то і більше. Там мова йде про сотні, там 200 мегапарсек може бути. Тобто ці от пустоти, вони набагато більші за своїми розмірами, ніж навіть скупчення галактик. Ну, от приблизно така структура Всесвіту. От. І це не є, якби, знов таки, плід нашої там уяви чи якихось логічних там міркувань. Це, якби, є результати спостережень великомасштабної структури Всесвіту. Ці спостереження проводяться різними, за допомогою різних способів. От, і різними, якби, ну, вимірювальними приладами. Якщо, звичайно, таку махіну, як там, наприклад, космічна місія Планк, ну, спутник Планк, або Джеймс Уеб, який, от, ну, ми зовсім недавно відмічали один рік з того моменту, як його вивели на орбітру, можна назвати, якби, це приладом космічним. Але наразі їхня, якби, місія – це спостерігати, сканувати Всесвіт. Ну, власне кажучи, що ми знаємо про Всесвіт зараз, якби, знань наших також дуже багато, і основні, якби, їх можна, значить, у 6 таких головних зробити тверджень, які є вже результатом також багаточисленних спостережень. Ну, перше, значить, це те, значить, що в нас Всесвіт розширюється.
Це фантастичне, якби сказати, фантастичне і дуже важко, фантастичне відкриття, яке було зроблено майже 100 років назад в результаті, значить, спостережень, які в першу чергу проводив астроном, видатний астроном Хаббл. От є знаменитий закон Хаббла. І оце от відкриття, того, що всі, значить, всі галактики, вони розбігаються від нас. Тобто, якщо от, ну, уявляти собі Всесвіт, значить, як, наприклад, ну, така хороша модель, яка дає уявлення, як, значить, ну, що ми розуміємо під розбіганням, то уявіть собі, що у вас є якась кулька, от, яку ви можете надувати. Значить, і ви на цій кульці берете ручкою, малюєте точки, ну, багато точок. От, і потім починаєте цю кульку надувати. Ну, то ви бачите, що ці точки між собою розбігаються. Тобто відстань між ними збільшується. От якраз оце от є така двовимірна модель сучасного Всесвіту. От ці галактики, точки — це є аналог галактик, ну, а надування, а оця от поверхня, двовимірна поверхня, яка розтягується в результаті надування кульки, це є аналог Всесвіту. От. Значить, і Всесвіт, він, ну, за своєю, якби, суттю математичною, це є чотиривимірний так званий псевдоріманів многовид. Значить, три виміри — це є просторові виміри, до якого ми звикли, значить, і один вимір — це є часовий вимір. От, і, значить, от просторовий многовид, він розтягується, тривимірний просторовий, от він розтягується. Ну, ви не заморочуйтесь особливо цими, якби, там, ну, складними, малозрозумілими для вас фразами, там, типу псевдорівнів многовид, але звикайте до них. Якщо ви будете на фізичному факультеті, то вам доведеться, ну, частині з вас доведеться з цим зіткатися і освоювати, так. Ну, наразі давайте... Питання, якщо просторовий Всесвіт розтягується, то що, часовий він також сповільнюється, чи як? Ні. Ну, як же він сповільнюється? Ну, час він, якби, він рухається в одному напрямку, якби, тобто також можна говорити, що він, якби, приймає участь. Ми просто по-різному це сприймаємо, якби, це, ну, час — це, якби, на нашій мові, це, якби, та часова відстань, на якому щось існує. От ми з вами існуємо там, якби, певний період. Ну, час життя, народження і зникнення любий об'єкт має. Там, починаючи від... Ну, хотів сказати, елементарні частинки, поки що, якби, не всі елементарні частинки. От є елементарні частинки, час життя яких точно більше, ніж час існування Всесвіту. От ми не можемо говорити, наприклад, що там, ну, протон той же, да, що він має, якби, час життя. Але більші частинки не розпадаються, елементарні частинки розпадаються. Ну, і так далі. Молекули розпадаються, ну, там, все має якісь, якби, якусь часову відстань існування. От, ну і час рухається в одному напрямку. В тому самому, мабуть, що і це, що і розтягування просторових масштабів. Ну, я не знаю, відповів на ваше питання чи ні, ну, але так, якби. От. Друга властивість, яку ми також можемо зараз однозначно стверджувати, ми можемо говорити, що Всесвіт, він є теплий. Ну, в якому сенсі теплий? Всесвіт має певну температуру. Значить, і ця температура, вона дуже мала зараз, вона є 2,725 Кельвін, тобто, ну, майже біля абсолютного нуля, але вона відмінна від нуля. І ця температура — це, якби, є універсальна характеристика Всесвіту. Звичайно, значить, якби, локально, ну, наприклад, ми з вами зараз сидимо там в кімнатах, ну, більшість нас, ну, температура тут суттєво більше, ніж 2,725 Кельвін. Так само, наприклад, температура на поверхні Сонця, вона там порядка мільйонів Кельвін, також більше. Але в середньому, якщо брати температуру у Всесвіті, вона є якраз от такою, про яку я говорю, 2,725 Кельвін. Чому така температура? Тому що ця температура є притаманна так званому реліктовому випромінюванню. Реліктове випромінювання — це електромагнітне випромінювання, яке є фотони, так звані реліктові,
які є в будь-якій точці Всесвіту. Вони є всюди, от навіть в цій, от в тих приміщеннях, де ми зараз знаходимося. І ці реліктові фотони, значить, це є наслідок, ну, це дуже характерні, якби характерні особливі фотони. Чому, значить, от ми будемо говорити з вами чуть пізніше про еволюцію Всесвіту, значить, і от під час еволюції Всесвіту, значить, був дуже важливий період, який називається рекомбінація. Ну, на зрозумілій для вас мові це виглядає так, значить, от починаючи з моменту народження Всесвіту до певного моменту, електромагнітне випромінювання, оце от реліктове, воно дуже активно взаємодіяло з іншими елементарними частинками, які тоді народилися, там, з протонами, нейтронами, кварками, там, от, ну, пізніше тільки з електронами і з електронами, з протонами в основному, так, була дуже така активна взаємодія, так. Але Всесвіт розширювався весь час. І, значить, в якийсь момент довжина вільного пробігу фотона, вона стала більша, значить, ніж так звані, ну, ніж розміри Всесвіту, от поточні розміри Всесвіту. Це означає, якщо довжина вільного пробігу більша, ніж характерний розмір, от, то це означає, що, значить, що фотони перестають просто взаємодіяти з іншими складовими, які є в цей момент Всесвіту. Всесвіт, я кажу, для них стає прозорим. Вибачте, будь ласка. Прошу, да. А що таке вільний пробіг? Значить, це пробіг між взаємодією. Ну, уявіть собі, що от у вас є кімната з газом, так, якби сказати, і, ну, повітря, так, значить, і от атоми, значить, повітря, вони, ну, це якби майже ідеальний газ, але вони, ну, рухаються, вони зіткаються один з одним. І, значить, та відстань, яку пройде, значить, атом, значить, між двома зіткненнями, вона більш-менш, якби, її не складно розрахувати, можливо, ви такі задачі розв'язували. Значить, тобто вільний пробіг – це та відстань, яка, значить, середня відстань, яку проходить частинка між зіткненнями. Я зрозуміло говорю чи ні? Так. От, якби сказати. І, наприклад, якщо, скажімо, ну, у вас є така система, що у вас якби є така, ну, наприклад, розміри, значить, розміри кімнати, де це все відбувається, вони є меншими, ніж довжина вільного пробігу, значить, тих частинок, які знаходяться в цій кімнаті, ці частинки вони просто перестають взаємодіяти. Ну, таке достатньо важко уявити, так? Але це не складно уявити у Всесвіті, який розширюється. У Всесвіті, який розширюється, якби там ще інші процеси відбуваються, наприклад, ну, температура Всесвіту понижується при цьому, і тому якби якраз абсолютно нормально, коли довжина вільного пробігу не тільки фотона, але й інших елементарних частинок, вона в якийсь момент стає більшою, ніж характерні розміри Всесвіту на той момент і в подальшому. І ці частинки перестають просто взаємодіяти з іншими. Ну, таке, скоріше всього, відбулося не тільки з фотонами. З фотонами це відбулося. І доказ цього – це якраз ці реліктові фотони, реліктове промінювання, яке є будь-якій точці Всесвіту. Таке відбулося і з нейтринами, там, і, скоріше всього, і з гравітонами, ну, носіями гравітаційної взаємодії. Бо поки що просто ці частинки ще не, ну, реліктові нейтрино і реліктові гравітони, вони поки що ще не задетектовані. Ну, це питання часу. От, але наразі, значить, зараз можна чітко стверджувати, що коли Всесвіт був зовсім юний, йому було десь, ну, порядка 350 тисяч років з моменту народження, от якраз цей процес, коли, значить, фотони перестали взаємодіяти з будь-чим, от, який називається рекомбінація. От, значить, це відбулося, і ці от фотони, вони існують по сьогоднішній день, і зараз вони є в любій точці, вони є всюди. Ці фотони, значить, і їх температура 2,725 кельвіна зараз, вона буде понижуватись в подальшому, ну, на даний момент вона така, ця температура є такою. От існування таких фотонів, реліктове проміння, воно було передбачено геніальним фізиком, космологом, значить, Джордж Гамов. Значить, Джордж Гамов, він, ну, приємно сказати, він народився в Україні, в Одесі, от, але в певний момент його людського шляху він емігрував в Сполучені Штати Америки, ну, тоді, якби була, пам'ятаєте, ну, він жив
минулому столітті, якраз от коли тоді, коли ці ідіоти-комуністи, значить, керували, панували тут, значить, на Україні і в сусідніх країнах, і він змушений був просто втікати, щоб рятувати своє життя. Він переїхав в Сполучені Штати Америки і зробив дуже, ну, зробив три геніальні передбачення. От одне передбачення, от якраз це про існування так званого реліктового випромінювання. Воно було зроблено в 1946 році. От, і, ну, було експериментально спостережувано, значить, на жаль, вже тоді, коли Джордж Гамов помер, в 1964 році, ну, якби він був живий, він би отримав Нобелівську премію з фізики за це передбачення. Ну, Нобелівську премію дають тільки живим фізикам. От, і от це реліктове випромінення, воно є надзвичайно, я чому на нього так часу багато трачу вам, значить, воно є надзвичайно важливим для нас, тому що це є просто невичерпне джерело про, значить, про Всесвіт, коли він був, ну, молодим, коли йому було порядку, ну, там, півмільйона років. От. Оці реліктові фотони, це якби є миттєвий знімок Всесвіту в той момент, коли от ці реліктові фотони утворювалися, коли вони коли Всесвіт для них став прозорим. От вони несуть дуже велику кількість інформації про Всесвіт. І, власне кажучи, аналіз цього реліктового випромінювання, який проводиться також різними способами, от він нам дає дуже багато інформації про Всесвіт, який зараз є. Не тільки про температуру Всесвіту, це якби саме найбільш проста якби річ. От є інші. Добре, а якими явищами він керувався, коли це відкрив, ну, передбачив існування цих реліктових фотонів? Він дуже, ну, відносно, ну, хороше питання, якби Гамов керувався якби ідеєю про те, значить, що якщо Всесвіт зараз розширюється і має ті розміри, які він зараз має, ну, тоді в 46-му році вже було зрозуміло, приблизно які розміри там Всесвіту, значить, який його вік, ну, можна було оцінити. Ну, тоді принаймні думали, що вік Всесвіту десь порядка 10 мільярдів років, так? Ну, виявилося, що набагато старший, на порядка 14. Але Гамов просто подумав, що якщо Всесвіт, значить, якщо Всесвіт зараз розширюється і має такий розмір і такий вік величезний, то це означає, що в минулому, там, от колись, значить, там 10 мільярдів років до того, він був дуже, якби був дуже маленький. І якщо він був дуже маленький, а існують загальні закони, типу закон збереження там, ну, енергії і так далі, це означає, що вся та енергія, яка є зараз у Всесвіті, вона була сконцентрована в дуже, якби в дуже малому обсязі простору. А це, в свою чергу, означає, що Всесвіт тоді був дуже гарячим. От. Ну і виходячи з цих міркувань, от, то він прийшов до ідеї, яка зараз називається ідея великого вибуху або Big Bang. От, і просто от, такі, от, ну, я б сказав, елементарні міркування, от я вам озвучував, довжина вільного пробігу, якраз і привели його до такого передбачення. Він навіть зробив оцінку, температури цього реліктового випромінювання, і вона виявилася не такою далекою від того, що спостерігалося його. За його, якби, оцінками, температура реліктового випромінювання повинна була бути порядку 5 Кельвін. Тобто він, ну, помилився зовсім-зовсім мало. От. Порядок він правильно розрахував от, цієї температури. Добре, значить, третя така, якби, харизматична властивість Всесвіту, значить, кажуть, що Всесвіт є баріонно-асиметричний. Ну, якщо більш просто говорити, значить, то, значить, у Всесвіті наші спостереження Всесвіту дають нам можливість стверджувати, що у Всесвіті є матерія і немає антиматерії. Ну, короткий коментар. Ви знаєте, мабуть, з курсу ядерної фізики, що кожна елементарна частинка, значить, вона має свою античастинку. Значить. Тобто вона має квантові характеристики, кожна частинка має певні квантові характеристики, ну, типу там заряд, спін, от, там, ну, кольоровий заряд тощо. Тобто, ну, є цілий ряд, якби, чисел, от, які характеризують любу елементарну частинку. От, і є завжди частинка,
яка має значить, такі ж самі числа квантові, але знаком протилежним. От. І такі частинки, такі дві частинки, це якби є пара частинка, античастинка. І коли вони зіткаються між собою, то вони знищують одна одну, називається анігіляція. В результаті ми отримуємо там два фотона, як правило. От. Ну, найбільш характерний такий приклад – це зіткнення електрона і позитрона. І можна продовжити. Звичайно, є і частинки, які називають істинно нейтральними частинками. Тобто це такі частинки, де значить, пара частинка, античастинки, вони ідентичні. Ну, найбільш яскравий приклад – це, наприклад, той же фотон. От фотона такі характеристики квантові, значить, що ну, він не має електричного заряду, ви знаєте. От що значить, що фотон, антифотон, вони є ідентичні. Те ж саме стосується носія слабкої взаємодії так званого Z-бозона. Це також істинно нейтральна частинка. Але левова пайка частинок, вони мають свої античастинки. От. Ну і ці античастинки ми спостерігаємо в лабораторіях. Ви ж сказали, що закон про те, що не існує антиматерії, чи я помиляюся? Абсолютно правильно. Значить, частинки ми спостерігаємо, в лабораторних умовах. Ми їх можемо створювати там на прискорювачах, тобто в лабораторіях. Ну, існування античастинок було передбачено на папері, як кажуть, теоретиками, потім експериментатори. От спочатку виявили позитрони при аналізі високоенергетичних променів, так. Ну а пізніше почали спостерігати інші якби античастинки, так? Але у всесвіті, значить, які ми зараз його бачимо, є тільки частинки. От всі ці зірки, які ми спостерігаємо, галактики, скупчення галактики, міжгалактичний газ, це все утворено з частинок. От. І ми з вами також існуємо, якби ми з вами є, ну, з точки зору фізики, люба людина – це всього-навсього якась складна, але комбінація всього-навсього трьох елементарних частинок. Це електрон і два кварка, ап і даун кварк, то не більше. Ми всі складаємося з частинок. Всесвіт є, як кажуть, баріонно-асиметричні. Оця асиметрія, баріонна асиметрія, вона є дуже тендітна. Ну, тобто, значить, що означає тендітна? Це означає на мові історії Всесвіту, значить, що в якийсь момент еволюції Всесвіту виявилось так, значить, що на кожні, значить, вдумайтесь, на кожні 10 в 10 степені античастинок, значить, існувало 10 в 10 степені плюс 3 частинки. І оці 10 в 10 вони проанігілювали, ми отримували електромагнітне випромінювання, так, а 3 частинки виживали, ну, на кожні 10 в 10. І от якраз з цих трьох частинок, ну, на кожні 10 в 10 степені, значить, частинка, античастинка, утворилися от те, що ми зараз спостерігаємо. От. Добре, значить, ну і, власне кажучи, завдяки цій баріонній асиметрії ми з вами існуємо, ми зараз обговорюємо те, що ми обговорюємо, так? Далі, значить, от Всесвіт, можна стверджувати, що Всесвіт, він є однородний і однорідний ізотропний. Значить, що означає однорідний? Однорідність означає, що властивості Всесвіту, вони є одинакові в будь-якій точці, значить, яку б ми не досліджували. От. І ізотропність означає, що властивості Всесвіту, значить, вони не залежать від того, в якому напрямку ми його досліджуємо. Так? Але нам треба при цьому тримати, звичайно, у голові, значить, коли ми говоримо про однорідність та ізотропність, ми маємо тримати в голові певний масштаб, на якому Всесвіт однорідний, ізотропний. Ну, щоб було зрозуміло, наприклад, от ми, скажімо, ви сидите за столом, поверхня якої вам здається ідеально рівною, так? Значить, але ми прекрасно розуміємо, що ця от ідеальна рівність, вона якраз є ілюстрацією однорідності. Можна сказати, що от поверхня стола, її фізичні властивості є одинакові в будь-якій точці, так? Але, значить, ми повинні розуміти, що ця якби однорідність, вона має певний масштаб. Тобто, значить, однорідність, вона справедлива, скажімо, ну, починаючи там з масштаба 1 міліметр, так?
Якщо ми почнемо досліджувати поверхню стола, використовуючи якби прилад, який може якби зафіксувати властивості скла на розмірах порядку, там, скажімо, 10-8 см, називається ангстрем, то ви побачите, що значить, поверхня стола вона дуже якби неоднорідна, вона нагадуватиме там якби якісь гори там своїми вершинами, впадними. Зрозуміло, так про що мова йде. Те ж саме і всесвіт. От всесвіт він є однорідний, якщо ми будемо говорити, значить, про масштаби порядка 300 мільйонів світлових років. Ну, світловий рік це ще одна характерна одиниця, яка використовується у космології. Значить, один світловий рік це та відстань, яке проходить світло, значить, за один календарний рік, за 360 днів, да, якби сказати. От один світловий рік він має ті ж самі розміри, що й парсек, це 10-18 степені сантиметра, так, але чуть менше, ніж парсек. Парсек 3,1 на 10-18 сантиметра, а один світловий рік це значить 0,9 на 10-18 сантиметра. Так от на масштабах порядка, значить, 300 значить, мільйонів парсек, значить, наш всесвіт є однорідний ізотропний. Це є результат, знов-таки, так званого глибокого сканування Всесвіту. Так, добре. І ще, значить, я вам казав, що простір, тривимірна кривизна простору, значить, вона близька до нуля. Тобто, значить, от ви повинні розуміти, що оцей от чотиривимірний псевдорівний многовид, який є математичною моделлю простору часу сучасного Всесвіту, значить, він характеризується відмінною від нуля загальною кривизною. От кривизна дуже важлива характеристика. Ну, поняття про плоский кривий у вас якби уявлення є. Наприклад, значить, пряма лінія це якби приклад є одновимірного многовиду, який кривизна якого дорівнює нулю, а скажімо, будь-яка крива лінія це є приклад одновимірного многовиду з кривизною відмінною від нуля. Ну, те саме, наприклад, площа, значить, поверхня, площина і, скажімо, поверхня кулі або поверхня гіперболоїду. Перше, це якби є многовид вимірності 2 з кривизною 0, коли ми говоримо про площину. А коли ми говоримо про поверхню кулі чи про поверхню гіперболоїду, це якби є двовимірні многовиди, значить, не знаю, яких відмінна від нуля. Прошу, да, питання. Кажеш, ти захочеш прикрити? Не чую. Питання було, чи це мені здалось? Це просто, походу, мікрофон випадково включили. Будь ласка, голосніше. Це, походу, мікрофон випадково включили. А, я зрозумів, так. Добре. Ну і нарешті те, що я вам вже казав, значить, сучасний вік Всесвіту – це порядка 13,73 мільярда років. Значить, і сучасні розміри, я підкреслюю, видимої частини Всесвіту – це порядка 45,7 мільярда світлових років. Ну або якщо говорити на більш, можливо, зрозумілі для вас мови, це десь порядка 10-28 степені сантиметра. Оце те, що ми можемо спостерігати. Але це якби, я підкреслюю, те, що ми видимі розміри Всесвіту. Цілком можливо, що, і мабуть так і є, що Всесвіт має більші, набагато більші розміри, якби, ніж ті, про які ми говоримо. Але в силу певних фізичних законів, ну, в першу чергу, це значить те, що світло рухається швидкістю, значить, 300 тисяч кілометрів в секунду, от, значить, наші якби можливості спостереження є обмеженими. Ми не можемо вийти за розміри так званої причинно зв'язаної області. От. Добре. Значить, оці от якби знання, вони є про наш всесвіт. Це ще не все, звичайно. Вони є добре установлені, і як я вам казав, значить, ми маємо можливість спостерігати Всесвіт різними способами. Значить, оці якби способи, от вони перед вами зараз на екрані. Значить, я найбільш важливі також вибрав шість способів. Значить, наприклад, дуже звідки ми знаємо, що Всесвіт розширюється.
І більш того, що ми знаємо, що навіть зараз Всесвіт розширюється з прискоренням, яке є додатнє. Значить, це значить, спостереження за так званими стандартними свічками. Значить, це значить, є ну, так звані об'єкти, значить, які знаходяться дуже далеко від нас, значить, їх називають наднові типу 1A. Значить, і їх можна спостерігати добре, ну, тому що вони визначаються надзвичайно сильною світимістю. От, і спостереження за ними якраз ну, дали можливість встановити, що Всесвіт зараз розширюється додатнім прискоренням. Так? Потім, якби я вам казав, що от реліктове випромінювання це є дуже таке потужне джерело знань, аналіз спектру реліктового випромінювання, анізотропії реліктового випромінювання, значить, от дає нам можливість робити дуже багато висновків. Далі, от ці космічні місії, яких дуже зараз є, ну, останнім часом було дуже багато, значить, ну, найбільш знаменита це Планк, перед нею там були інші космічні місії, зараз от Джеймс Уеб, як би сказати, вони дають нам можливість робити великомасштабні, значить, досліджувати от великомасштабні структури Всесвіту, от проводити так зване глибинне сканування Всесвіту, і звідти ми отримуємо багато інформації, так? Також, якби, є ще одне незалежне питання. Зараз, дайте, якби, я проговорю це питання, якби, сказати. Ще одним дуже потужним джерелом інформації про Всесвіт це є дослідження розповсюдженості легких елементів у Всесвіті. Ну, що мається легкі елементи? Це хімічні елементи, включно до, значить, до літію. Літій, який складається з 7, значить, нуклонів. Оці от елементи, вони, ну, в силу певних, якби, особливостей еволюції Всесвіту, значить, їхня розповсюдженість, де як вони розповсюджені, дає нам можливість робити висновки про минуле Всесвіт. Так? Ну і нарешті також дуже важливим джерелом інформації про Всесвіт є, значить, аналіз, значить, по так званому гравітаційному лінзуванню. От в силу Ейнштейн передбачив, значить, існування так званих гравітаційних лінз у Всесвіту. Будь-які об'єкти у Всесвіті, вони мають масу. От, і світло, коли воно, значить, мають масу, значить, отже, створюють гравітаційне поле, а світло, коли воно розповсюджується у Всесвіті, значить, воно реагує на гравітаційне поле, і наявність сильного гравітаційного поля приводить до того, що, значить, промені світла, вони відхиляються від прямолінійного розповсюдження. Тобто, от, скажімо, скупчення галактик, маса яких є гігантська, вони працюють якраз як гравітаційна лінза. От оці от шість джерел інформації про Всесвіт, вони якби нам дають можливість робити ті твердження, які були щойно зроблені. Прошу питання, яке там звучало. А як ми можемо досліджувати реліктове випромінювання, якщо ви ж казали, що воно вже ні на що не реагує? Ну, ніяк не може. Воно не реагує, значить, на те, що є у Всесвіті. Воно не помічає його просто. Але ми маємо прилади, які дозволяють нам, якби, це реліктове випромінювання фіксувати, просто детектувати його. От воно було відкрито, просто випадково, до речі, воно було відкрито, значить, людьми, які навіть не зрозуміли, що вони відкрили. Значить, ну, просто от стояли певні антени, от, які зафіксували це, ну, вони фіксували інше випромінювання, але оце от реліктове випромінювання, воно створило так званий фон, ну, шум, який ми називаємо часто білий шум і так далі. Значить, от, воно було відкрито таким чином, далі людство зрозуміло, що от у нас є це реліктове випромінювання і почало його активно досліджувати якраз за допомогою оцих от космічних місій. Просто відбувається, ну, от аналіз ці фотони, їх якби реліктові фотони, які мають дуже певні характерні, ну, от, характерну температуру, їх в них мають характерна довжина там тощо, якби сказати. От їх просто якби детектують, значить, направляють телескопи на різні напрямки, ну, небесної сфери. От їх детектують і далі аналізують властивості, порівнюючи просто якби фотони, які ми детектували з різних напрямків. І це от нам дає, нам, скажімо, наприклад,
можливість говорити про те, що там реліктове випромінювання, воно є однорідне, як воно на певних масштабах, починаючи з певних масштабів, воно вже є неоднорідним і так далі. Відповів на ваше питання? Ну, так, да, відповіли. Ну, от, грубо кажучи, дуже така груба аналогія, ми просто беремо, якби, сатьму, от уявіть собі, що реліктові фотони – це якби є вода, яка знаходиться в ванні, так, якби сатьму, вона собі там спокійно знаходиться, а ми беремо, якби там і, ну, скажімо, там використовуємо якийсь термометр, потім якісь там оптичні, якби сатьму, аналізуємо пар від цієї води, ну, тощо, якби сатьму. У нас просто є можливість, інструментальна можливість досліджувати це реліктове випромінювання. І це дуже, ну, просто от ми велику кількість інформації про Всесвіт, ми якраз маємо про ранній Всесвіт з аналізу реліктового випромінювання. От. Добре, значить, ну, коротко про історію Всесвіту. От вона перед вами зображена, якби сать, ну, достатньо таким своєрідним, якби сать, чином. От ми зараз, знаходимося на дуже спокійній стадії еволюції Всесвіту. Як я казав вам, Всесвіт має, ну, майже 14 мільярдів років. Значить, десь, порядку 7 мільярдів років, еволюцією Всесвіту почала керувати так звана темна енергія. От, до того, і Всесвіт почав розширюватись з прискоренням додатнім. Ну, щоб ви розуміли, що таке прискорення додатнього, то уявіть собі, що ви надуваєте кульку, так? От чим ви її більше надуваєте, тим вам важче її надувати. Ну, і ви розумієте, що ця кулька надувається з прискоренням від'ємним. Тобто, ну, прискорення, ну, збільшення площі поверхні кульки, воно весь час, якби, все менше і менше, менше, так? Але от, ну, уявіть собі, що у вас, якби, ну, появилось, не знаю, якесь додаткове джерело енергії, так, і ви починаєте, якби, вас, ну, починаєте надавати цю кульку набагато більш інтенсивно, ніж ви робили це на початку її надування. Зрозуміло, що кулька почне розширюватись, ну, площа поверхні кульки почне, якби, ну, розширюватись. За умови, що кулька витримає. А? За умови, що кулька витримає. Ну, безумовно, так, безумовно. Ну, перепрошую, можна запитання? Так, не задавайте, чи можна просто запитати. Оскільки Всесвіт постійно рухається з прискоренням, чи є якийсь максимальний можливий розмір, до якого він може розширитися, і що буде після нема. Цього? Немає. Тобто він може вічно розширюватися? Все зараз вказує, ваше питання хороше, дуже якби до, скажімо, якби ви мене запитали, значить, це 30 років тому назад, я б вам сказав, що якби це залежить від того, як співвідноситься, значить, видима густина, спостережувана густина матерії у Всесвіті до так званої критичної густини. І були там, якби, три сценарії еволюції Всесвіту, так? Але в результаті того, значить, і, ну, Всесвіт міг розширюватись, Всесвіт міг, наприклад, до якоїсь, як ви кажете, до якогось максимального масштабу розширитись, потім його процес пішов би в зворотну сторону. І в кінці кінців Всесвіт би знову таки повернувся, якби, в цей початковий стан, ну, кажуть, схлопнувся би. От. Ну і був ще сценарій, коли Всесвіт просто, якби, ну, кулька могла, якби, ця умовна кулька могла розширитись до певних розмірів і зупинитися. От. Але зараз ці всі три сценарії не актуальні. Чому? Тому що в кінці минулого століття було відкрито, якби, якраз оце те, що Всесвіт розширюється з додатнім прискоренням. І більш того, було встановлено, що причиною цього є те, що динамікою Всесвіту керує так звана темна енергія. От, значить, а якщо перевести на мову, ну, питання, яке ви задаєте, це означає, що Всесвіт, значить, він скоріше всього буде розширюватися вічно. Буде, ну, принаймні, можна зараз стверджувати, що в найближчі 30 мільярдів років, от зараз Всесвіту порядка 14 мільярдів років, нічого радикально не зміниться. Всесвіт буде розширюватись додатнім прискоренням, і ним, його динамікою буде керувати темна енергія. В залежності від того, яка суть, фізична суть темної енергії, значить, там можливі після оцих, от, ну, 45 мільярдів років, там вже можливі інші сценарії, включаючи, ну, дуже такий неприємний сценарій, який називається Біг Ріп, великий розрив. Значить, тобто, ну, це означатиме, що можливо, що, значить, прискорення стане таким великим, що, значить, навіть сили сильної взаємодії, які, наприклад, значить, причиняють, ну, які, наприклад, зліплюють три кварки в протони, нейтрони,
от ці сили вже стануть занадто малими, щоб протистояти цьому прискоренню, і елементарні часинки почнуть розриватися. Тобто Всесвіт очікує розпад. Це дуже малоймовірний сценарій, і нам не особливо треба цим перейматися зараз. Бо це одна з теоретичних моделей. От. До того, я кажу, що останні 7,5-8 мільярдів років Всесвіт спокійно розширюється. До того він також спокійно розширювався, але розширювався він десь починаючи з віку 50-70 тисяч років, до півмільярда років він розширювався з прискоренням, яке було від'ємне прискорення, були два етапи еволюції Всесвіту. Один етап еволюції Всесвіту називається радіаційно домінуючим. Це тоді, коли динаміку розширення Всесвіту визначало те електромагнітне випромінювання, яке наповнювало Всесвіт. Так, але в якийсь момент часу, коли почали виникати атоми, потім ці атоми почали утворювати молекули, і так далі, утворився цей космічний газ, утворились планети. Це все відбувалося поступово, але наразі в якийсь момент часу радіаційно домінуючу стадію еволюції Всесвіту змінила так звана матеріально домінуюча стадія еволюції Всесвіту, якщо говорити найбільш зрозумілій для вас мові, радіаційно домінуюча стадія еволюції Всесвіту, це та стадія, коли динамікою Всесвіту керувало релятивістська речовина, тобто частинки, які рухалися швидкостями порядку швидкості світла. А матеріально домінуюча стадія еволюції Всесвіту – це та стадія, коли динамікою Всесвіту керувала не релятивістська речовина, тобто речовина швидкості, характерні швидкості, якої суттєво менше, ніж швидкість світла. Наразі темп розширення Всесвіту він був різний на тих двох етапах еволюції, але так чи інакше прискорення Всесвіту, розширення відбувалося з прискоренням від'ємним. Так? От. І це все відбувалося, починаючи з першої секунди існування Всесвіту. І по сьогоднішній день ми чітко розуміємо, маємо дуже хороші математичні моделі, які дуже гарно описують цю еволюцію, які дають передбачення правильні. Тобто ми маємо чудову узгодженість з теорії і спостережень. Що відбувалося в першу секунду існування Всесвіту, поки що є спостереженої точки зору загадка, так? Але якщо ми подивимося, на оцей малюночок, да? То ми бачимо, що якраз в першу секунду існування Всесвіту відбулося дуже багато процесів. Я не знаю, вам добре видно цей малюнок? Я можу іншим малюнок, якщо не сильно якість влаштовує вас. Малюнок видно, але він... в принципі, нормально. Так, зараз, секундочку, дайте я спробую перейти. Як мені з цього екрану вискочити? Так, хорошо, вискочили. Окей. Давайте підемо на інший малюнок. Зараз, секундочку. Це і краще повинен бути, да, малюночок? Більш такий він живописний, цей малюнок. Да. Тут є знов-таки передбачення, показано еволюцію Всесвіту в такому масштабі. І ми бачимо, що бачите, зараз ми знаходимося на цьому етапі, еволюції Всесвіту, темна енергія домінує. Так, далі була речовина, було випромінювання, ці всі етапи, вони нам зрозумілі і прозорі, так? Але була перша секунда існування Всесвіту, і перша секунда існування Всесвіту, яка називається, умовно, інфляційна стадія, вона була дуже короткою. Тобто, як ви розумієте, вона була в межах однієї секунди, а можливо і менше, скоріше всього, що вона була суттєво меншою. Але якраз під час цієї
стадії еволюції Всесвіту, значить, відбулося дуже багато важливих процесів, які, власне кажучи, значить, обумовили те, що ми спостерігаємо зараз. Ну, в першу чергу я говорю про, наприклад, про генерацію баріонної симетрії, потім всі елементарні частинки, вони якраз народилися в першу секунду існування Всесвіту, тому що вже коли Всесвіту була одна секунда, вже всі ті елементарні частинки, які ми спостерігаємо зараз, вони вже тоді були. Ну, от. Ну інші ще якби процеси. І от якраз зараз, от, зараз ми це космологи, якби вчені, і от ми якраз дуже активно займаємося вивченням цієї от першої секунди Всесвіту. Тобто, якщо вас це цікавить, от, то безумовно вам треба тоді якби приходити на фізичний факультет і поступати на кафедру якраз от квантової теорії поля і космомікрофізики. Це якби якраз є те, чим, власне кажучи, студенти нашої кафедри і займаються. От. І, ну, це дуже такий, якби, як кажуть, high topic тренд. Зараз дуже багато коштів вкладається в дослідження в цьому напрямку. Ну, от, не бути голослівним, я вже, ну, в мене час обмежений, якби тут зараз я буду завершувати скоро. Значить, але от як це не парадоксально, значить, але от дослідження космології, вони дуже сильно спряжені з дослідженнями фізиці високих енергій. Ну, наприклад, на великому адронному колайдері, який знаходиться в Швейцарії, ну, ЦЕРН, от, якраз велика частина досліджень спрямовані на вивчення от тих от фізичних процесів, які відбувалися у першу секунду існування Всесвіту. Так, добре, значить, ну і давайте на десерт поговоримо про таку якби найбільш, ну, найбільш суттєву інтригу, яка зараз якби є. От, значить, найбільш суттєва інтрига заключається в тому, значить, що от коли ми почнемо говорити про баланс енергії у Всесвіті, значить, от він перед вами, але мені сильно, ви цю чорну полоску теж бачите, там, де цей мют і всякий, і оце зелене, чи ви, чи у вас інтрига? Ні, не бачимо. Просто вона зараз на малюнок накладається, я не знаю, як її прибрати. Ні, ми її не бачимо, це тільки для вас. А, це вона мені бачимо, тут. Окей, чудово. Значить, от дивіться, значить, от ми, я вам казав, що значить, Всесвітом якийсь, на якомусь етапі еволюції Всесвіт, значить, керував там, значить, ну, темна енергія керує, потім там темна, а потім матерія. От, тобто ми так чи інакше, ми повинні говорити, а з чого, власне кажучи, наш Всесвіт, ну, з чого він складається. От, якби, от ми з вами сказали, значить, що там є, значить, планети, зірки, значить, галактики, скупчення галактик, от, і космічні пустоти. Тобто, якби, ну, на перший погляд можна подумати, що Всесвіт якраз з цього і складає. Тобто він складається з, якби, з, ну, з галактик і міжкосмічного газу, але це все є, якби, елементарні частинки. Елементарні, це все утворено з елементарних частинок. От. А от виявляється, що не так. Не так. Значить, це все дійсно є, але це все, що от ми бачимо, оці всі галактики, скупчення галактик і так далі, це все є всього-навсього. От думайте, всього-навсього, це є 5% від того, що реально складається Всесвіт. От 95%, значить, це є інша складова, яка називається темна складова. Значить, це є темна матерія і темна енергія. І це те, що ми побачити не можемо. Поки що. Ну, як, ні, ми, значить, стоп, значить, ми їх бачимо. Якби ми їх не бачили, б не говорили про їх існування. Ми їх детектуємо. Наприклад, значить, що таке темна? Ну, перше, яка різниця між темною енергією і темною матерією? Значить, це темна енергія, значить, це якби є певна, ну, скоріше всього, це є космічний, так званий фізичний вакуум, якби це якби є щось, що якби розлито по всьому Всесвіту, що є якби всюди. Одно, воно, ну, в любій точці Всесвіту, значить, ми можемо спостерігати прояви темної енергії. Темна матерія, якби це є, якби, вона має здібність кластеризуватися. Тобто вона в основному сконцентрована в гало галактик
і скупчень галактик, але її, наприклад, немає у космічних войдах темної матерії. Значить, ми маємо дуже багато незалежних підтверджень існування темної матерії і темної енергії. От темна матерія, її існування може бути підтверджено 6 незалежними спостережувальними способами. От, і ці всі спостереження говорять нам про те, що в галогалактик є, як би сказать, речовина, яку ми, значить, ну, яка себе проявляє тільки гравітаційно. Вона не світиться, тому звідси і назва темна матерія. Вона не приймає, оця от речовина, вона не приймає участь в електромагнітних взаємодіях, гарантовано. І скоріше всього, вона не приймає участь ні в сильних, ні в слабких взаємодіях. Вона може приймати участь тільки, ну, вона приймає участь тільки в гравітаційній взаємодії. І, власне кажучи, по цьому гравітаційному, якби, ну, по гравітаційному ехо ми і спостерігаємо ці, якби, існування, можемо стверджувати про існування темної матерії. Поки що фізична суть темної матерії, що це таке, не встановлено. Але це питання найближчих 10 років, ну, по моїм оцінкам. Якби є багато цікавих різних теоретичних моделей, що складається, ну, що являє собою темна матерія. От, ну, знов таки, експеримент, фізика, наука експериментальна, це на яка-небудь там, ну, не буду говорити, якби, ну, умовно кажучи, на яка-небудь там філософія або експеримент критерії істини. От найближчим часом, ну, скоріше всього, знов таки, цілком можливо, на великому адронному колайдері, або в результаті аналізу, якби сказати, високоенергетичного випромінювання, яке пронизує, ну, промені високої енергії, які є у Всесвіті, у космосі, ми відповідь на це питання отримаємо. Так, а ця темна матерія – це якась інша, не та, що якщо контактує з звичайною матерією, то анігілюється? От зараз, так, значить, от що ми знаємо про звичайну матерію? От перед вами, якби, всі елементарні частинки, які є, так? От, бачите, якби, тут, якби, є в нас, якби, 6 кварків. От, ну, кварки – це те, що утворені протони, нейтрони, ну, і інші елементарні частинки, якби, це ті частинки, які приймають участь у сильних взаємодіях. Далі перед вами 6 лептонів, от, це ті частинки, які гарантовано не приймають участь у взаємодіях, сильних взаємодіях, так, і справа у вас носії взаємодії, це, якби, з W і Z, значить, протони, от, далі фотон і глюон. Це те, що ну, задетектовано вже є. Так? Ну, ще, якби, скоріше всього, існують гравітони, поки що ми їх не задетектували. Так от, якби, от, значить, темна матерія, це, якби, скоріше всього, частинки, ну, це точно не ці частинки, які тут ми бачимо перед собою. Це якісь нові частинки, які ми поки що не, ну, в силу того, що вони не взаємодіють ніяким чином, крім гравітаційної, значить, ми їх поки що не задетектували. Тому що оці всі інші частинки ми детектуємо в результаті аналізу, значить, спостережених даних. Ми проводимо якісь там, ну, скажімо, наприклад, беремо, розганяємо, значить, розганяємо там до великих енергій два ядра, там, ну, два іони важкі, наприклад, там свинцю, так, ці і вони зіткаються. В результаті зіткнення, значить, ми отримуємо, як кажуть, потік різних частинок. Ну, вони розбиваються, ці, якби, іони. І ми детектуємо ці частинки, значить, стоять детектори, і вони, якби, ну, вони там щось ловлять. Далі ми аналізуємо, значить, те, що ті детектори нам зловили, і робимо висновки, там, що от при зіткненні таких частинок утворилось то-то-то-то-то. На мові фізики зіткнення – це якась взаємодія. От, скажімо, от, там сильна взаємодія чи слабка взаємодія – це є короткодіючі взаємодії. Тобто ті взаємодії, які діють на дуже малій відстані. І для того, щоб, значить, ми явно побачили ці взаємодії, нам, ну, грубо кажучи, треба оці мати зіткнення. Ну, я не знаю, зрозуміло вам говорю чи ні. Так от, частинки, які утворюють темну матерію, вони не взаємодіють ні, ну, от, ні електромагнітним чином, це точно, ні, значить, сильним це чином, це точно, значить, і, скоріше всього, ні слабким чином, ну, не приймають участь у слабкій взаємодії. Я дуже так примітивно, ну, просто говорю вам. Вони приймають участь,
гарантовано тільки гравітаційні взаємодії. І тому їх детектування є дуже складна задача. Ну, але це питання часу. Не в найближчим часом. Ну, знов таки, от я не хочу зараз якби вдаватися в деталі технічні, якби сать, але ну, один з найбільш таких ймовірних кандидатів, значить, на роль темної матерії, це так зване стерильне нейтрино. От, наприклад, от Володимир Миколаївич-Гравенко, от він якраз цим займається стерильними нейтринами, якби, і, ну, який проводить школу, зараз з вами спілкується кожен день. Це як він топік його наукових досліджень, це стерильні, один з напрямків, це стерильні нейтрино. Прошу питання. Так, а поясніть, будь ласка, що таке нейтрино? Нейтрино – це, значить, це частинка. От бачите, вона у вас на екрані тут, значить, ну, от буквочкою ню позначено, значить, є заряджені частинки, електрон, значить, мюон і тау-лептон. Значить, це частинки, які мають заряд, електричний заряд мінус один, спін одна друга і відрізняються тільки масою. Бачите, маса в них різна, якби електронна маса порядку 0,5 мегаелектронвольт, значить, мюона ця маса вже порядку 105 мегаелектронвольт, і у тау-лептона, значить, порядку 1,777 мегаелектронвольт. Значить, кожен лептон, він має, якби, частинку контрпартнер, значить, нейтрино. Значить, чому нейтрино? Тому що ці частинки, вони значить, характеризуються зарядом нуль. Вони мають також спін одна друга, вони мають, як виявляється, масу, от, вони мають ще інші характеристики, якби, ну, от, обмеження на масу. Поки що маса нейтрино точно ще не встановлена, але, ну, тобто, значить, коли ми говоримо про нейтрино, ми говоримо про надзвичайну, якби, легку частинку. Чому назва нейтрино? Якби, є нейтрон. От, ну, ви знаєте, що ядра складаються з протонів і нейтронів. Чому нейтрон? Нейтрон має заряд 0. От, якби сказати. От, нейтрино – це в якому сенсі маленький нейтрон, міні-нейтрон, також має заряд 0. Так, але на відміну від нейтрона, який складається з трьох кварків, нейтрино – це істинно елементарна частинка. От вона не має, ну, поки що на даний момент наші знання такі, що ми можемо стверджувати, що електрон, ну, якби електрони, ну, ці всі от лептони, вони якби є істинно елементарними частинками. От, якби, і нейтрони є три типи нейтронів, якби, ці частинки, і вони приймають участь тільки у слабких взаємодіях. Вони не приймають участь у електромагнітних взаємодіях, вони не приймають участь у сильних взаємодіях. Вони приймають участь у слабкій взаємодії, і вони приймають участь у тому, що вони мають масу, вони приймають участь і у гравітаційній взаємодії. І їх детектувати теж було дуже важко, але їх детектували. Спочатку от електронне нейтрино, потім мюонне і теонне нейтрино. От. Ну, це електрони, вони, люба частинка, вона характеризується такою властивістю, як кіральність. Ну, іншими словами, говорять, що є лівокіральні і є правокіральні частинки елементарні. Значить, ну, або просто ліві частинки і праві частинки. Так от, якби сучасні спостереження говорять про те, що всі елементарні частинки за винятком нейтрино, вони мають і лівокіральну, і правокіральну модифікацію. А от нейтрино ми поки що спостерігали тільки, якби, лівокіральні. Правокіральних нейтрино ніхто не спостерігав поки що. І якраз от правокіральні нейтрино, вони чим відрізняються від лівокіральних, тим, значить, що правокіральні нейтрино, вони не можуть приймати участь навіть у слабкій взаємодії. Звідси назва, їх ще називають стерильні нейтрино. Якраз от ці стерильні нейтрино, вони є дуже хороші кандидати на роль темної матерії. От. І на десерт, значить, про темну енергію. Значить, темна енергія, значить, ну, темна матерія, вона десь є, ну, її внесок у баланс енергії всесвіту порядка, ну, там, при самих таких оптимістичних оцінках, це десь порядка, значить, порядка 20-22%. Тобто матеріальна складова, загальна от матеріальна складова, це якби звичайні частинки, ну, те, що ми називаємо планети, скупчення галактики, це є 5%, плюс темна матерія, це є 20-22%, тобто в сумі, ну, хай буде навіть 25%, в сумі це є 30%, далі інші, значить, 70,
відсотків, 70-75% – це є темна енергія. І це є найбільший виклик, найбільша загадка сучасної фізики, не тільки космології, а взагалі от фізики. От її фізична природа – це є, ну, якби, скажімо, навіть не так, значить, її фізична природа – є три різних моделі темної енергії, просто експериментальне встановлення фізичної суті темної енергії, воно потребує дуже великого часу, ну, мова йде про мільярди років. От. Але, ну, важливо, що темна енергія, вона керує сучасним Всесвітом. Вона якби, ну, от це от прискорення, додатнє прискорення, яке ми спостерігаємо, воно якраз обумовлено існуванням темної енергії у Всесвіті. Ну, от Всесвіт є такий, про який я вам зараз сказав. Властивості Всесвіту можна досліджувати, зокрема, якби не тільки, ну, з допомогою космічних місій і так далі, якби, але можна якби досліджувати допомогою тих експериментів, які проводяться з фізики високих енергій на великому адронному колайдері. Ну, але якби це вже якби предмет для іншої розмови. Наразі, от якби сухий залишок, який якби у вас повинен залишитися. Я хотів би, щоб у вас залишився після нашого спілкування. Значить, те, що якби зараз, ну от якби перед фізиками є дуже велика кількість цікавих, фундаментальних, важливих задач. От, тобто є велика кількість невирішених проблем. Оці проблеми вони є перед вами. Значить, це от фізична суть темної енергії, темної матерії. Далі, чому Всесвіт, значить, складається з матерії, значить, а, ну, чому він є баріонно-асиметричний. Далі, значить, ну, я не говорив зовсім там про лептонну симетрію, антисиметрію, ну, і, власне кажучи, що відбувалося в першу секунду існування Всесвіту, це все якби є відкриті питання, відповідь на які нам ми отримаємо без сумніву, ну, ми це, якби, кстати, маю на увазі фізики, сьогодні, завтра, там, якби, це через 100 років, ну, так далі, от, але, ну, фізика завжди рухала, ну, розумінням, от фізика, фізика, математика – це якби є ключові науки, без всякого перебільшення, якби в сенсі розуміння еволюції фундаментальних, як влаштований світ, всесвіт. Все інше – це якби вже є похідні. От, ну, питання часу тільки. От, якщо вам це цікаво, велкам, ви можете до цього долучитися. Все, я дякую вам за увагу. Я надіюсь, що я не сильно, Володимир Миколаївич, перебрав там ліміт, який мені був відпущений, прошу вибачення. Якщо ще є питання якісь, я готовий на них відповісти. Питання? Можна питання? При розширенні Всесвіту кількість елементарних частинок збільшується чи ні? Ні, звичайно, ні. Лише відстані між ними? Відстані, так. Відстані. Кількість елементарних частинок зменшується, ну, якби розширення Всесвіту не впливає на те, якби, ну, скільки там, яка матеріальна складова. Ну, знов-таки, от я вам казав, що модель Всесвіту, хороша модель Всесвіту, це якби є кулька, яка роздувається, на якій є точки. От ви нанесли, наприклад, на поверхню, ну, взяли ручку, намалювали 10 точок на кульці і почали цю кульку роздувати. Значить, ну, ви її роздуваєте, у вас ці 10 точок і будуть залишатися. Просто відстань з ними буде збільшуватися, але кількість точок від цього не збільшиться. Зрозуміло? Так, дуже дякую. Ма за що? Ще? Дякую вам за лекцію. Добре, вам дякую за увагу. Ну, дякую. Я бажаю всього доброго. Дякую. Бережіть себе. Навзаєм. От, і перемоги нам всім.